Отримали виборчі протоколи, далі голови ДВК шикуються в чергу за бюлетенями. Дівчатка, відкрийте, Ірина Вайна свого міліціонера в Богдана Магалеву, то тяжкої. УВК номер 71 працюють з самого ранку. Кажуть, нині робочий день затягнеться до пізнього вечора, однак бюлетені тут отримують 103 дільниці. З них частина з Іршавського, Тячицького, Хуйського районів та міста Хуст. В цілому голова УВК розповідає, працюють згідно графіку, а організаційні роботи до волевиявлення майже завершені. По часу у нас усе йде своєчасно. Труднощі у нас були по удільничих виборчих комісіях по заміні членів. Все ми сьогодні видаємо їм, що треба приїхати на дільницю, все перерахувати. Якщо щось не є невідповідність, скласти акти невідповідності, опечатати, отримати свого міліціонера, щоб на дільниці вже оставно щось. Сталася одна сутка практично до вибору. І дільниця має бути повністю готова з бюлетенями, з усім контрольними листами, актами. І все ми їм сьогодні повністю все роздамо. Члени дільниць процедуру знають, адже нещодавно завершили роботу на виборах президента, тому проблемних питань чи непорозумінь в роботі нема. Однак цього разу на Закарпатті буде дещо менше виборців, адже чимала кількість туристів змінили місце тимчасової реєстрації, аби проголосувати під час відпочинку. У нас Шаян, ідуть відпочивати дуже багато приїжджих, і тепер нам будуть довозити ще 132 бюлетні. Бо як отримали уточнені списки виборців, то получилося відпочиваючих більше. Маємо дати їм проголосувати. Туристів приїхало до Шаяна звідусіль, з Києва, Львова, Донецька та інших міст України. Багато Івано-Франківська, Львівська область бачу, Луганська область рубіжний, Київ опять. Так, я у нас опять же Львівська. Самі ж туристи розповідають, завчасно продумали, як виконати громадянський обов'язок та відпочити одночасно. Я буду завтра вдома, наприклад, бо я сьогодні їду. Ну, а ми будемо тут голосувати. Ну, потрібно голосувати, тому що це наш обов'язок. На відміну від виборців, які проживають на Закарпатті, туристи отримують тільки один бюлетень з партійними списками, ну а до виборів залишилось менш ніж 2 доби, тож не забудьте прийти на дільниці з паспортом та віддати свій голос за того, кого вважаєте достойним.